українській конституції, яка вважається однією з кращих у світі, 22. Саме цій визначній даті в історії державотворення присвятили форум, ініційований Радою адвокатів Закарпатської області. Україна у нас одна, єдина, вона має бути єдиною для всіх. І якщо ми патріоти цієї держави, ми маємо намагатися, щоб у нас дотрималась конституція і була сильна європейсько-орієнтована держава. Серед гостей заходу – Еміл Ландовський, перший демократично обраний міський голова Ужгорода. Міста, яке першим на теренах Радянського Союзу висловили спроти ГКЧП. Якщо ми її виконуємо, то Україна досягне, в першу чергу, стане незалежною державою. Ну, на жаль, конституцію треба міняти. На форумі обговорили ряд інших проблем Конституції України. Все не так виходить гарно, як написано в Конституції, що є актуальними проблемами, як так само, як для нас, учасників бойових дій. І права, які передбачені законом України на наші пільги. Не просто вона не виконується, да? Іноді відверто ігноруються ці всі норми статті. Дотримуватися основного закону України треба починати кожному з себе. Так вважає голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай. Вся влада належить народу. Коли кажуть, що риба гниє з голови, то треба казати, що голова – це в даному випадку це не президент. Президент – це гарант Конституції. Люди. Ми починаємо свій шлях з виборів. Коли на виборах люди приймають певні рішення там за винагороду, якусь матеріальні блага, то вони самі обирають свій шлях на майбутнє. Поганих людей обирають люди, які хороші люди, які не ходять на вибори. Так само тут є таке. Нехай вони почнуть брати на себе відповідальність за свої дії. Для захисту конституційних прав і свобод українців неабияка роль відводиться сучасній адвокатурі. Окремі її норми все-таки залишають носити декларативний характер. І це, як ніхто, напевно, розуміє, ми з вами, юристи, правники, ми з вами, як ніхто, маємо їх знати і, звичайно ж, поважати. Тому що це є оберіг. Це оберіг нашої незалежності, нашої соборності, єдності нашої держави. А Конституцію, я вважаю, міняти нам не потрібно, бо вона є однією з найкращих. Конституцію просто треба виконувати і дотримуватися. Зараз на рівні Конституції, і це є позитивно, закріплена монополія адвокатів на представлення інтересів в суді, тому роль системи адвокатури надзвичайно виростає в суспільстві. Усі учасники заходу були єдині в тому, що Конституція повинна виступати не просто документом, а діючим основним законом для кожного громадянина. І дуже важливо, щоб у цей буремний час Конституція залишалась символом суверенності нашої держави.